У Тернополі проходять навчання військових медиків Національної гвардії Західного регіону. Подробиці у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. На базі кафедри медицини катастроф і військової медицини Тернопільського державного медичного університету розпочався семінар «Тактика медицини в умовах бойових дій». Учасники тренінгу – санітари-інструктори, керівники медичних пунктів та начальники медичних служб Національної гвардії Західного регіону. Зі слів старшого викладача кафедри підполковника у відставці Миколи Ярошенка, проведення таких навчань є вкрай необхідними. Ці офіцери і сержанти, багато з них були вже в зоні АТО, виконували завдання, але ж допідготовка їм потрібна. І для чого потрібна? Для того, щоб вони могли зорієнтуватись правильно, доповісти свої координати, щоб вони могли, будемо говорити, спасти себе і своїх підлеглих, і нанести удари правильно. Щоб рятувати, потрібно знати наслідки дій різного роду озброєння. Які травми отримує боєць від розриву міни і яка медична допомога потрібна у цьому випадку. На цьому акцентував увагу слухачів семінару викладач кафедри медицини катастроф і військової медицини Юрій Щирба. Для того, щоб рятувати, потрібно знати причини і дію міни по цілі. Якщо не знаєш причин дії міни по цілі, то ти не зможеш ефективно лікувати пораненого. Ти не можеш наблизитися навіть до нього, а тим паче наслідки поранення від дії, від осколкової фугасної дії міни, мінне сюрпризів, мін пасток, мін спрямованої дії. Отже, власне, і це було завдання, щоб розказати, довести до відома працівників медичних підрозділів, щоб вони це розуміли і в майбутньому використовували в своїй медичній, військово-медичній практиці. Юрій Щирба переконаний, що знання з тактичної медицини потрібні не лише військовим медикам. Таких азів потрібно навчати, починаючи зі старшокласників і закінчуючи працівниками будь-якої ланки народного господарства. Наша кафедра в свій час написала підручник з захист вітчизни. Колектив нашої кафедри і нашого університету для учнів 9, 10 та 11 класів, для дівчат окремо і для хлопців окремо. Ми це питання вже років 7 як підняли на такий хоча б рівень доступний. Це потрібно робити. Це потрібно робити у всіх закладах. Це повинна бути така собі настільна книга в кожного працівника, любої ланки, любого рангу народного господарства. У доцільності проведення занять з тактичної медицини переконаний і начальник медичної служби військової частини номер 4114 Національної гвардії, що дислокується у Львові, Петро Рябченко. Розповідає, що до бойових дій, які розпочалися на Донбасі у 2014 році, медицина, як і суспільство, загалом виявилися неготовими. Керівник військової служби згадує, як сам ледь не загинув, коли, перебуваючи на передовій, поїхав забирати з поля бою двох поранених та вбитого бійця. На жаль, були такі випадки, що їхали забирати одного вбитого і двох травмованих бійців. Ну, це вже підступність російського, так називаємого, брата, що вони знали, що їде медична машина в супроводі двох БТРів. І вони завідомо замінували територію. На жаль, один БТР підірвався. В результаті хлопці почали ховатись в посадку, посадка була замінована, стояли розтяжки, а з другої посадки вели стрілецький бій. Тобто всіх з автоматів, з кулеметів вели бій. Вийшли з бою з втратами 6 загиблих, 14 важко поранених. Знання – це сила, тому вчитися чогось нового та корисного ніколи не пізно.